Взагалі, останні два роки, я би так сказав, команда наша на чолі з Валерієм Валерійовичем Лунченком і Мирославом Золотоновичем Білецьким інтенсивно почали, скажімо так, лобіювати інтереси Хущини і вливати фінансовий ресурс державного бюджету на розбудову і перетворення інфраструктурної сфери. Зокрема, це стосується в тому числі і освітньої галузі. Назарій Павлій розповідає, у минулому році для того, аби з'ясувати, в якому стані знаходяться освітні заклади району, була ініційована акція «Освітній сад – майбутнє України». Тоді вдалося відвідати чимало навчальних закладів та зрозуміти, що ті умови, в яких навчаються діти району, неприпустимі. Власне, одним із таких найбільш кричущих моментів, на які всі звернули увагу, це відсутність належних санітарно-гігієнічних умов у плані внутрішніх вбиралень у школах. Зокрема, якщо говорити цифрами, то із 40 шкіл на сьогоднішній день у нас належними вбиральнями облаштовані тільки 10. Тобто бачимо, що 75% не забезпечені повністю належними умовами, і десь в тому плані була в тому числі поставлена командою першочергово така задача з тим, щоб усунути ці проблеми. Проєктів по розбудові внутрішніх вбиралень в цьому році реалізовують 9. Це, зокрема, і школа Стеблівка, у якій ми на сьогоднішній день з вами перебуваємо. Крім того, Велятино, крім того, Олександрівка, Бороняво, Кошелево, Липецька Поляна, Липовець, Яблунівка і 9-та Стеблівка. Вже 1 вересня дітлахи Стеблівської ЗОШ матимуть змогу користуватися внутрішніми вбиральнями. Наразі тут повним ходом йдуть ремонтні роботи. Така проблема, яка вже дуже треба нам її було вирішити, це вбиральня, вона була на дворі, вона була в дуже страшному стані. Так, нам було дуже неприємно, боляче неприємно, що наші дітки повинні так достатньо, така і відстань досить велика до неї. Так, зима, холод, сніг, то все треба, дощ. То що треба було діткам долати. Власне, облаштуємо більш-менш нормально, зробили каналізування і з 1 вересня вже повною мірою буде функціонувати, підготуємося до навчального процесу. Матимуть дітлахи школи і нову їдальню. Її вже намагались привести до ладу, та коштів не вистачило. У 2011 році було зроблено ремонт одного приміщення, зали, фактично, де діти обідали. А кухня – то все таке старе обладнання, дуже. Облаштовані всі приміщення відповідності до санітарних послуг, закуплено необхідне обладнання з тим, щоб забезпечити належне гаряче харчування для наших дітей. Крім цього, охоплено широкий спектр проєктів, у тому числі по освітній галузі, які реалізація яких проходить на сьогоднішній день. Заміна вікон і дверей на енергозберігаючі, того, що якби ви бачили буквально кілька місяців тому стан вікон у цій школі, напевно, жахнулибися. Вікна заміняли ще ті, точніше, не заміняли, а проставляли ще в ході будівництва цієї школи у період Радянського Союзу, і вони потребували негайного вирішення. Сьогодні, коли в школі повністю замінено вікна та частково двері, навіть школа почала виглядати інакше, що вже казати про практичне їх призначення. Так вдасться у майбутньому значно скоротити витрати на опалення. Також встановили у навчальному закладі відеоспостереження та нове освітлення. Окрім цього, реалізовують у районі і проекти в медичній галузі. Якщо говорити про охорону здоров'я, то дві амбулаторії, які на сьогоднішній день у нас перебувають у такому дуже критичному стані, на днях маємо розпочати так само їхній капітальний ремонт. Це село Кошелево і село Данилово. І крім того, маємо буквально найближчим часом визначити переможців по двом об'єктам будівництва нових амбулаторій із самого початку у селі Нижній Бистрий і Березово. Що стосується спортивного розвитку у Хуському районі, то Назарій Павлій каже, ця сфера охоплена також досить потужно. Зокрема, найближчим часом відбудеться відкриття спортивних майданчиків у селі Велятино, оновлення спортивного майданчика у селі Рокосово, у селі Нижнє селище. Завершуються роботи по облаштуванні спортивного поля у селі Липовець. І на старті наступного тижня буквально маємо розпочати будівництво міні-поля у селі Копашново.
Чоловік каже, що особливу увагу приділяють найбільш болючому питанню в краї – це дороги. Їх, додає, ремонтувати сьогодні легше, аніж, до прикладу, у 2017 році. Бо додаткові кошти сьогодні надходять із Дорожнього фонду України. Загалом фінансування проводиться в основному за рахунок коштів державного бюджету. Так звані постанови уряду Кабінету міністрів України на соціально-економічний розвиток територій. І якщо говорити конкретно про наш район, то і в минулому, і в цьому році ми отримали десятки мільйонів гривень на розвиток нашої інфраструктури. Це спільна командна робота, знову ж таки, Мирослав Білецький, Валерій Лунченко. Отже, робота триває.